Проти вже засудженої дочки екс-президента Узбекистану Іслама Карімова гульнари порушили кілька нових кримінальних справ. Тепер жінці закидають розкрадання державних коштів, укладання угод всупереч інтересам держави, а також заволодіння чужим майном шляхом вимагання. Раніше Карімові вже висунули звинувачення за 6 статтями, серед яких відмивання грошей та підробка документів. 2017-го її засудили до домашнього арешту на 5 років. Цьогоріч у березні перевели до колонії через порушення умов відбування покарання. Гульнару Карімову назвали однією з найвпливовіших жінок Середньої Азії.